Вітаю в ефірі Суспільного мовника. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За 2,5 мільйони гривень ремонтують відрізок дороги площею понад 4 тисячі квадратних метрів на вулиці Вайсера в обласному центрі. Це один із завершальних цьогорічних об'єктів з поточного ремонту суцільним методом, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Подробиці дізнавалась Леся Боровець. Тендер на суцільне облаштування асфальтобетоном основних магістральних вулиць оголосили на початку року. Його виграло Хмельницьке шляхово-будівельне управління номер 56 на загальну вартість понад 40 мільйонів гривень, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Підрядником є Хмельницьке підприємство ШБУ-56. Роботи по цьому об'єкті розпочали в кінці серпня і до 15 вересня підрядник має всі роботи завершити. Загалом зараз вже відфрезеровано все старе покриття і наразі проводяться роботи з виставлення нових плит перекриття колодязів і встановлення відповідно решіток і люків. Ремонт дорожнього покриття суцільним методом ефективніший за ямковий ремонт, та не настільки витривалий, як капітальний, додає Василь Новачок. Вулична дорожна мережа міста Хмельницького стара і доволі таки зношена. Поточний ремонт він не є будівництвом, реконструкцією чи капітальним ремонтом. Це є заходом, який менше стоятиме, ніж нове будівництво, але ми його вживаємо, тому що він набагато ефективніший за той поточний латковий ремонт, яким виконувалися роботи у попередні роки. Цього року в бюджеті міста було передбачено 76 мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг суцільним методом та 43 мільйони на поточний. Минулого року ці суми склали відповідно 78 та 33 мільйони гривень. Хмельничанин Віктор каже, в місті є ділянки, які потрібно відремонтувати. Везде варто робити, не тільки тут, а практично багато проблем є в місті Хмельницькому, де треба робити дорогу. Хмельничанин Сергій проживає поруч. Каже, ремонт хоч і завдає незручностей, але потрібен. Ну, зручності причиняє, але коли його робити? Треба. Звісно, ремонт завжди потрібен, не ж квартиру робити. Яку суму виділять на ремонт доріг міста наступного року, ще не визначилися. В управлінні ЖКГ наразі лежить проектно-кошторисної документації на ремонт доріг на суму понад півмільярда гривень, зазначив Василь Новачок. Леся Боровець, Тем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Оперативники Служби безпеки України разом із правоохоронцями викрили групу осіб, яку підозрюють у підпільному виготовленні та збуті наркотичних та психотропних речовин. Їх загальна сума – 2 мільйони гривень. Про це повідомив начальник відділу по боротьбі з корупцією та організацією злочинністю СБУ у Хмельницькій області Геннадій Мельник. За його словами, у цій групі працювали двоє жителів Хмельницького, котрі діяли на території обласного центру. Збут і виготовлення наркотичних та психотропних речовин здійснювали на території приватних помешкань. Вказана група осіб спеціалізувалась на так званих закладках. Фактично отримувала замовлення через інтернет-месенджер Telegram, а кошти від реалізації на електронний гаманець EasyPay. Вказана група робота по вказаній групі документування здійснювалася протягом тривалого періоду часу. Протягом цього часу було задокументовано близько 6 епізодів. Під час останнього епізоду вказану групу було затримано на гарячому під час збуту наркотичних засобів. В ході реалізації було проведено 5 обшуків, під час яких вилучено наркотичних засобів та психотропних речовин на суму близько 2 мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Під час обшуку було знайдено обладнання для виготовлення такого наркотичного засобу, як амфетамін. На сьогоднішній час група осіб затримана в порядку статті 208 КПК України. Приймається рішення про оголошення підозри. 7 листопада відбудеться повторна сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, повторну сесію організували для тих, хто не встиг зареєструватися у травні або ж незадоволені результатами тестування. Складатимуть іспит на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук.
Для того, щоб дати можливість цим двом категоріям все ж таки вступу до магістратури, проводиться ось ця спеціальна сесія. Спеціальна сесія буде проводитись на базі вищих навчальних закладів. Замовлення приймають самі вищі навчальні заклади. Реєстрація на спеціальну сесію буде проводитися з 7 по 15 жовтня. До цього часу всі, хто має намір вступити до магістратури, повинні звернутися до тих вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, до яких вони мріють вступити, і поцікавитися, чи ці їх вищі навчальні заклади продовжили терміни прийому документів на магістратуру. Але слід зазначити, що є можливість вступу на магістратуру, але лише за формою навчання контракт. Додаткова сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов платна, каже Ірина Ковальчук. Її вартість оприлюднять 1 жовтня на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. П'ять днів триватиме третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Розпочнеться мистецький фест 11 вересня. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 8 сотень фільмів з 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих українських режисерів. Нам на фестиваль надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто неба», виступи музичних гуртів, зустрічі із діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт художників та фотографів, панельні дискусії. Із цікавинок, які в нас буде цього року, це ніч фільмів жахів «Старій фортеці» в п'ятницю 13 вересня, в рамках якої відбудеться «Червона доріжка», виступ музичних гуртів та покази кращих фільмів жахів України та за кордону. У нас буде великий ряд воркшопів, майстер-класів, лекцій, починаючи від створення кіно до просування його на міжнародні кінофестивалі, воркшопи з складного гриму для кіно, створення костюмів та панельні дискусії з режисерами, сценаристами, продюсерами та акторами. Велозаїзд «Вершина свободи» вперше відбудеться у Хмельницькому. Захід заплановано на 8 вересня. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, взяти участь у змаганнях може будь-хто. Потрібно заповнити реєстраційну анкету онлайн та пред'явити довідку про стан здоров'я. Буде задіяна вулиця Свободи і буде визначатися найкращий переможець серед велосипедистів та серед бігунів. Перегони серед велосипедистів, які будуть розділені на велосипеди шосейні, та маунтенбайк та інші. Відповідно, окремо жінки, окремо чоловіки. Та також пробіг серед чоловіків та жінок. Дистанція невелика, це дистанція всього 500 метрів. Під час заходу заплановані дитячі велозаїзди, додає Наталя Томусяк. Заплановано ще проведення дитячих велозаїздів та забігів. Діти віком від 7 до 13 років можуть прийняти участь в них. Крім того, на майданчику перед спортивним комплексом СВ будуть відбуватися спортивні розваги, конкурси, де діти, навіть найменші, можуть прийти, спробувати та отримати подарунки від наших співорганізаторів. Це будуть і солодка вата, і попкорн, і ще й морозиво. 8 вересня у Хмельницькому обмежать рух транспорту з 6 ранку до 18 години на вулиці Свободи. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернелевська. За її словами, рух обмежать від перехрестя вулиць Зарічанська – Свободи до перехрестя вулиць Свободи – проспект Миру у зв'язку з проведенням пробігу та велозаїзду «Вершина Свободи». Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться вже о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!